Дали мінімальний штраф. У Хмельницькобленерго прокоментували призначений компанії штраф у розмірі 85 тисяч гривень. Без електрики, газу, інтернету і зв'язку. Як дітям із гарячих точок України намагаються повернути дитинство в Кам'янці-Подільському? Як зупинити кровотечу, як правильно закріпити турнікет та як робити штучне дихання? У Хмельницькому проводять безкоштовні майстер-класи до медичної допомоги. Загинув, захищаючи територіальну цілісність на території Донецької області, житель села Катеринівка Донаєвецької тергромади Євген Галачинський. Чоловік 1976 року народження. Цю інформацію підтвердили у Донаєвецькій територіальній громаді. Про час зустрічі тіла та похорону у громаді повідомлять додатково. Станом на 2 лютого від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 129 тисяч 30 російських військових. Противник втратив 3211 танків та 6382 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 2212 артилерійських систем, 458 реактивних систем залпового вогню та 222 засоби протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 293 літаки, 1951 безпілотний літальний апарат та 284 гелікоптери, 5064 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, спеціальної техніки 200. За 344 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 18 кораблів та катерів, збито 796 крилатих ракет. Технічний директор акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Олексій Філіпчук сьогодні прокоментував призначений компанії штраф 85 тисяч гривень, зокрема за недотримання графіків відключення електроенергії. Соціальна напруга зросла, нам дали мінімальний штраф, нам адмінпротокол не виписували, тому що не було підстави для його складання. Порушення є. Ну, щоб ви зрозуміли, порушення це навіть достатньо, там було однієї адреси, яка не було вказано номера будинку для того, щоб накласти. Ну, це більш таке соціально заполітизоване питання. Я, подивившись на цю ситуацію, потім пішло бурхливе обговорення в соціальних мережах. Відверто скажу, тих людей, які за це пораділи, не знаю, мені навіть трошки шкода, тому що від чого ви радіти і що це змінить ситуацію в тому, що ми ці кошти, фактично, які би ми направили для виплати премій, для відновлення обладнання, були витрачені, скажімо так, до бюджету. Наразі, каже технічний директор, графік погодинних відключень на 6 черг оптимізовано. Його можна побачити на офіційному сайті «Хмельницькобленерго», а також дізнатися про графік відключення за адресою. За словами Олексія Філіпчука, відключення електрики можуть зазнати і об'єкти, що належать до критичної інфраструктури. Варто зазначити, що сюди, скажімо так, перш за все відносяться об'єкти – це лікарні, це ті ж самі ВНС і КНС, тобто це теплоцентралі, це додатково підприємства, які працюють зараз на оборонку, це ті, які забезпечують соціальні потреби. Це не обов'язково, якщо ми говоримо, що це водонасосна станція, що усі водонапірні башти або усі там теплові станції підпадуть під цей перелік. Це узгоджується критичний список, який, скажімо так, при вимкненні приведе або до значних наслідків, або ми можемо його вимкнути з мінімальною, скажімо, величиною знятої навантаження. У нас майже з усіма містами і громадами пропрацьовані варіанти такі, що якщо дефіцит значний, ми навіть ці об'єкти зобов'язані відключати. Тому що нам тоді або доведеться вимкнути, вибачте, все населення без жодних графіків, то нам доводиться за узгодженою схемою. В деяких випадках це може бути година, дві-три, ми додатково залучаємо і виключаємо їх. Потреба на споживання електроенергії у Хмельницькій області становить 500 мегаватт на добу, каже посадовець. Ліміт, який встановила національна енергетична компанія «Укренерго» – 250 мегаватт, що становить 50% від потреби. Жителі Дергачів та ближніх сіл Харківської області привезли з собою в Кам'янець прапор громади. Анна Ярмолович каже, що на гербі міста, яке до 43-го року звалося Деркачі. Пічка, Деркач, Козак. Козак і що ще?
Ну, кинжали. Пшеничні. І пшеничні. А директор тамтешньої спортшколи Олександр Лещенко каже, дергачі не зламні, бо окупанти так і не змогли зайти в місто. За словами вчителя фізкультури Дергачівського другого ліцею Дмитра Семенця, в Кам'янець приїхали діти з Дергачів та сіл, розташованих ближче до російського кордону і які були окуповані. Ну, сказати жилося, це краще сказати, ну, люди виживали. Не було світла, газу не було, ну, люди, як сказала, да, на костра готували їжу. Діти мешкають в готелі, харчуються в ресторані. Коли повітряна тривога, йдуть в укриття. Дар'я Овчаренко та її брат Святослав 3 місяці жили в окупації з бабусею. Їхня мама розповідає, поїхала до родичів і назад окупанти жінку не впустили. Електрики, газу, інтернету і зв'язку не було. З будинку не виходили, ні з ким не спілкувалися. Ховатися від обстрілів, каже, не було де. Вдома сиділи, бо ніде не було. Було дуже страшно, бо це було поряд, дуже поряд. За її словами, російські військові заходили в їхній будинок. Один раз приходили, давали цукерки і, ну, і все. Вони питали, є в нас зброя чи ні. Денис Шиванов згадує російську гуманітарку. Мені вирували, ну, із наших магазинів колбасу і так далі, і потім нам давали, воно було вже пропавше. Нам спочатку говорили, що ми будемо там, що буде війна длиться 3 дні. Потім неділю, ну, ми сиділи, чекали, коли війна закінчиться. Іван Халін мешкав в селі, яке, каже, окупанти оточили звідусіль. Першу ніч у нас були вуличні бої. Стріляли з автоматів і ходили по вулицям. Орки і наші їх доганяли, убивали. Зайшли в поселок окупований, донецькі головорези, і сказали, що будуть убивати волонтерів, активістів. Хлопець показує руїни, які залишилися від його школи, та каже, він уже нічого не боїться. Після того, що ми лежали вже і пережили, вже не страшно. Тоді погріб не спасав, там прилетить одразу смерть. Харчувалися, каже, сухпайками росіян, які ті покинули в танках, та розносили і розвозили продукти односельцям. Живали як могли. В один день, коли ми розвозили гуманітарну допомогу, ми пішли на крайню вулицю польову. І тоді зі сторони окупованого поселка по нам почався вогонь з пулемета. Іван показує, як вони зараз мешкають в своєму селі. На підлозі матрац, світла і газу немає. Координаторка проєкту «Дітям війни» Світлана Гумінська каже, діти з Дергачівської громади переїхали на реабілітацію на місяць. Основа нашого проєкту – це саме психосоціальна підтримка. Підтримка цих діток. Крім того, це, звичайно ж, навчання, це екскурсії, це майстер-класи, вечірки, дискотеки і все таке, що собою передбачає саме дитинство. Саме повернутися до дитинства. Після місяця реабілітації діти можуть повернутися додому, а можуть залишатися надовше. Залишається в Кам'янці жителька Запоріжжя Слов'яна. Каже, вдома було страшно. Ми чули вибухи, як їдуть танки, як вибухи. Ми тремтіли від страху, ми бігали до підвалу буквально кожну хвилину. Зараз в нас знаходиться порядка 150 дітей, і з вересня місяця отримували реабілітацію по програмі більше 500 дітей. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина. Як зупинити кровотечу, як правильно закріпити турнікет, як робити штучне дихання, навчають на безкоштовному майстер-класі до медичної допомоги в Хмельницькому. Всі батьки мають пройти це, бо маючи дітей, це таке, що може статися будь-якої хвилини. За словами відвідувачки майстер-класу з надання до медичної допомоги Наталії Кондратюк, прийшла на 3-годинний курс до медичної допомоги, аби дізнатися, як її правильно надавати близьким. Я дуже цікавлюся цією темою, в мене є мала дитина, я в житті стикалася, в мене в рідних є такі захворювання, коли потрібна перша допомога. І я розумію і часто з тим стикаюся, що наші люди не готові надавати першу допомогу. Ну і, власне, тому я записалась на ці курси, тому що є можливість попробувати на манекенах. Це дуже класна можливість була для мене. Відвідувачка майстер-класу до медичної допомоги Олена Козяр каже, пригадала те, чого навчала в інституті 10 років тому. Колись в інституті проходила це навчання, якби додатково, але завжди хотіла поновити ще знання і, ну, щоб мати наразі такий досвід, якщо наразі будуть якісь ситуації, які потрібно надати першу медичну допомогу. Навчили нас, коли людина без свідомості, як її положити в правильне положення, як перевірити дихання і надати першу допомогу. Едуард Мельник, студент медичного коледжу, каже, зараз має багато дистанційних занять. На майстер-клас прийшов, аби теорію закріпити практикою. Реанімація, як перевертати людину, коли вона без свідомості.
як накладати пов'язки, зупиняти кров. Закріпляє дуже матеріал весь. Практика дуже важлива, тому що в коледжі багато теорії, а треба на практиці це. Я вчуся на акушера-гінеколога. Майстер-клас надання домедичної допомоги проводять інструктори Хмельницької міської організації Товариства Червоного Хреста України. Навчають людей елементарних речей, які можуть врятувати життя, розповідає інструкторка Наталія Гришнюк. Ми навчаємо людей проводити ті перші дії, які має знати кожна людина і кожна дитина, коли є постраждала людина, що потрібно робити до приїзду лікарів. Сьогодні у нас 3-годинний майстер-клас. Ми сьогодні переводили людину в стабільне положення, ми проводили серцево-легневу реанімацію і вчили людей зупиняти кровотечі тиснучими пов'язками і розказували про жгути і турнікети. Волонтер громадської організації «Волонтерський штаб «Українська команда» Микола Мосний» каже, у групах, які вони набирають з листопада місяця минулого року, безкоштовні курси до медичної допомоги пройшли 192 людини. Ще восени минулого року побачили, що наскільки це в умовах сучасної агресії Росії необхідно для наших людей знати елементарні навики і мати їх знання, що робити в разі, коли потрібно надати або собі, або комусь іншому першу медичну допомогу. Більше 190 людей вже сьогодні в нас отримали ось такі необхідні знання. Тому що де відбудеться та чи інша людина, яка буде поруч мене, більше вже відсоток того, що вона буде знати, що зі мною робити, чи з моїми рідними, якщо настане та чи інша невідкладна ситуація. За словами Миколи Мосного, по закінченню занять відвідувачі отримують свідоцтво про проходження майстер-класу з надання до медичної допомоги. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький. Майстер спорту України міжнародного класу судномоделізму Юрій Гаркавенко тримає в руках модель копію літака «Мрія» в масштабі 1 до 144, яку створив разом зі своїми учнями. Там і кабіна пілотів вся є, і всі направляючі, крани, там все це є. Літаки, автомобілі, кораблі та підводні човни – загалом більше 500 моделей копій техніки представлено в музеї, які відкрили в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Автор більшості робіт – Юрій Гаркавенко, в судномоделюванні майже півстоліття. Це судно «Титанік», це модель будувалась приблизно в 2006 році, спеціально для чемпіонату України зі стендового суднобудування. Модель робилася більш року, вона була, ну, тоді ще інформації було дуже мало, і основна інформація, яка поступала, це поступала з цього фільму «Титанік» з останнього. Модель копію «Титаніка», розповів Юрій Гаркавенко, тоді визнали найкращою з-поміж інших. Ще одна модель призерка чемпіонату України, корвет 40-х років минулого століття, належить хмельничанину Максиму Кухару, яку він створив у шкільні роки. Це моделі класу «Флауер», кожен корабель мав назву квітки. Саме мій це була «Зінія». Брат Максима Андрій техніку розглядає разом із племінником Лукою, розповів, чому взяли з собою хлопця. Щоб він побачив, як це все цікаво, так? Можливо, коли підросте, згодом теж зможе щось складати. Чекав на відкриття музею хмельницький краєзнавець та екскурсовод Ігор Байдак. Каже, заклад буде цікаво відвідати і хмельничанам, і гостям обласного центру. Подібного нічого немає, і це стане прекрасним і продовженням, і завершенням туристичного маршруту, де ми вже можемо потім гостям казати до побачення. От, більше того, це в приміщенні, навіть зараз взимку, ну, погода не впливає, да? Дуже тут як позитивна атмосфера, естетично, ну, і дійсно самі експонати є унікальні. Подивитися музей техніки в Хмельницькому можна безкоштовно. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.